Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Одного разу було весілля в Кані Галілейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до Нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати Його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху, далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу добре вино, а коли уп'ються – гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його бачили і увірували в Нього. Сьогоднішнє Євангеліє запрошує нас стати учасниками першого чуда або першого знамення, яке Ісус виконує або чинить для своїх учнів, щоб вони увірували в Нього. Звісно, дивимося в Євангелії на всі ці події, згадуючи їх уже від цієї великої події, від пасхального таїнства, від моменту перемоги і прослави Ісуса Христа. Весілля є чимось дуже важливим для суспільства, тому що є початком народження нової родини. І є недобре, щоб в цей час радості ця радість була теж затемнена чимось, якимось браком, якоюсь недостачею. Ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, як Марія, мати нашого Спасителя, неначе з увагою приглядається до цієї молодої родини і є співучасницею їхньої радості, так само, як і співучасницею турботи. Запрошує, звертається до слів Ісуса і запрошує до віри тих, які прислуговують на весіллі. Можемо сказати, що Марія в сьогоднішньому Євангелії запрошує нас також увірувати в Ісуса і крокувати її шляхом. А далі важливий момент – почути слова Ісуса і чинити те, що Він нам каже. Кожного дня маємо змогу в церкві і разом з церквою слухати слова Ісуса і, слуховуючись в Його слова, будувати наше життя, цим самим досвідчити і в нас чуда перемінення. Господи Ісусе, дозволь нам і наповни наше серце вірою, щоб ми могли, слухаючи Твої слова, відважно будувати наше свідчення віри і приязні із Тобою. Допоможи нам також дякувати за тих друзів, яких Ти ставиш на нашому шляху, які товаришують і допомагають нам, слуховуючись у Твоє Слово, будувати наше життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.